Користуючись нагодою, зафіксую напіввінтажну мініатюру Паломи. Ось тут на спинці у віконці можна розгледіти лазерний бач. Правда, скоріше під лупою. Калькулятор видає липень 2002 року. Круто. Аромат ідеально збережений. Знахідка для колекції. Сама ця композиція 84-го року. Сильний, я б сказала, амбітний густий аромат, побудований на класичному шипровому каркасі. Цитруси, спеції, квіти, мох, дерево. Обожнюю його підібраний продуктивний настрій. Особливо в холодний сезон.